На календарі 24 жовтня, субота. Сонце зійшло о 7 годині 20 хвилин. Захід о 17 годині 50 хвилин. Місяць у рибах, іде 13-та місячна доба. За народним календарем 24 жовтня вшановується пам'ять Пилипа, апостола від 70. Якщо цього дня вранці випадав сніг, можна було очікувати студену зиму. Наші пращури казали: «Киджига і ворач, лопать водяного колеса, сперечаються. Селяни на млин молоте зерно возять». З цього часу починали заготівлю борошна. А ось якою буде погода 24 жовтня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 24 жовтня 2015 року у Миколаєві та області увесь день буде хмарним, без опадів. Вітер північно-західний – 1-2 метри за секунду. Атмосферний тиск – 763 міліметри ртутного стовпчику, вологість повітря – 76%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 7, плюс 9, а в день – плюс 10, плюс 13. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 6, плюс 9, а в день – плюс 10, плюс 14. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Сьогодні у вас з'явиться реальна можливість умовити тих, хто раніше умовлянням не піддавався. Але сила переконання – зброя двосічна. При неакуратному зверненні можна вмовити на будь-яку дурну дію і самого себе. Тельці. Сьогодні ви будете рівним серед великих. У вас з'явиться деяка влада над людьми. Але не варто забувати і про відповідальність, яка при цьому ляже на ваші плечі. Близнюки. Сьогодні ви будете перебувати в крайньому хвилюванні. Неважливо, чи будуть наявності достатні підстави для цього. Великий ризик пересваритися з усіма, хто попадеться під руку. Раки. Сьогодні, взявши на озброєння якусь ідею, не залишайте її ні на хвилину. Вона дуже хороша, щоб не здійснитися, або щоб дозволити реалізувати її комусь іншому. Лев. Сьогодні ваше неробство дозволить спостерігати за тим, як все оточення метушиться і бігає в спробі зловити вчорашній день. А вам при цьому можна тільки посміхатися і будувати плани, оскільки навіть найсерйозніші справи краще не вирішувати сьогодні. Діви. Ви схильні виконувати зайву роботу, обмежте свої дії власними інтересами. Тим самим ви заощадите масу часу і сил. Той факт, що хтось не в змозі розібратися у своїх справах, ще не означає, що ними зобов'язані займатися ви. Терези. Поділіться своєю мудрістю з ближніми, бо вони цього край потребують. Навіть не будучи впевненими, що ви можете хоч чим-небудь бути корисними, запропонуйте допомогу, вона не буде відкинута. Скорпіони. Сьогодні ви з легкістю можете вирішити будь-яку проблему з числа тих, що створили собі самі. Якщо ж таких немає, що мало ймовірно, створіть, щоб день не пройшов марно. Стрільці. Сьогодні вам можуть нагадати про обіцянку колись вами дану. Можливо, варто виконати її, навіть якщо це вже не здається занадто гарною ідеєю. Козероги. Сьогодні всілякі пошуки чого б то не було перетворяться для вас у вишукане задоволення. Це, правда, не означає, що всі вони будуть вдалі. Водолії. Сьогодні вам не варто покладатися на фортуну. Вона сліпа і навіть не бажаючи вас образити, може викинути будь-яку витівку. Ви збираєтесь повторити помилку, яку вже одного разу скоювали. А чи потрібно це вам? Риби. Сьогодні ви досягнете більшого успіху, якщо будете діяти потихеньку, нікому не розповідаючи про свої наміри. Заявивши про них відкрито, ви ризикуєте наштовхнутися на безпричинну протидію. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!